Ех, зірвалася. Синку, подай свіжого черв'ячка. Ей, рибалки, а у мене фольга скінчилась. Так я ще вчора замовив. Зараз принесуть. Кидати все. Рибка готова? Ну, нарешті. О! Нарешті ми виїхали на природу. Як тут гарно! Мамо, а коли ми підемо на вулицю? Світить гранних фонарів. Гладим по стеклу руками. Улиці пусті, моря без кораблів. Так, куди це ви зібралися на ніч? За трофеями? А ми на спецзавдання. Дякуємо Петрівні за маскування. З розміром вгадала. Пускай сейчас ми все вместе. Мамо, дивись, що ми принесли. Ви мої герої. Справжні мисливці. Ну що, святкуємо? Включай эфир, и я тебя там увижу.